початку липня я запропонувала смілянам приєднатися до флешмобу «Сміла без амброзії». Якщо кожен з нас вирве хоча б по 100 паростків цієї шкідливої рослини, ми значно зменшимо її популяцію на території нашого міста. Спочатку я робила це навколо свого подвір'я, де мешкаю. Тепер на території, де працюю, тобто біля своєї роботи, виявляється, ми тут теж косили, але амброзія не зникла, її дуже багато. Тепер ми її будемо знищувати шляхом виривання. Мені допомагає мій співробітник Євген. Після мого першого відео мені порадили все ж захищати руки, коли рвеш амброзію, бо і шкірі ця рослина може завдати шкоду, тож ми у рукавицях. До моменту, поки амброзія не зацвіла, її можна просто виривати з корінням і виконати. Коли вже випустить свої зовні привабливі жовтенькі квіточки з пилком, потрібно збирати у пакети, бо якщо зрізати квітучу рослину і залишити на місці, недозріле насіння здатне прорости. Адже до всіх своїх переваг у лапках амброзія ще й надзвичайно плодовита рослина. Лише один кущ може за сезон дати від 30 до 150 тисяч насінин. Період цвітіння амброзії досить довгий, з кінця липня і триває до кінця жовтня. Пилок, що потрапляє в атмосферу від квітучої амброзії, найбільш агресивний в рослинному світі і регулярно викликає алергію у людей. Найстрашніше те, що алергія на амброзію може з'явитися навіть у абсолютно здорової людини, якої раніше не спостерігалось захворювання. Нещотов знає, що таке хворіти на алергію від амброзії, і пані Вікторія. Ні для кого не секрет, що на території України, наше місто не є виключенням, є дуже велика проблематика розповсюдження такої дуже шкідливої рослини, як амброзія. І я не щуток також розумію, що таке алергія на цю рослину, тому що вже більше 10 років я хворію на алергію саме на цю рослину. Чому вона така агресивна? Тому що всі люди, які взагалі хворіють якимись легеневими хворобами або ринітами хронічними, вона дуже сильно впливає, тому що якщо ми роздивимося пильцу амброзії під мікроскопом, ми побачимо, що вона дуже схожа на їжачка, тому дуже сильно подразнює всі слизові оболонки. Деякі люди, особливо діти, дуже зараз піддаються цій хворобі. Доходить до того, що діти потім, їхня алергія переростає і в астму, і в дуже важкі такі стани, при яких діток навіть капають на крапельницях, і вони мають лікуватися амбулаторно, навіть не вдома. А особисто для вас, як ви переносите цю страшну, я так розумію, що теж нелегко? Да, раніше, коли наступав цей час, я вже тепер точно знаю, що до мене цей стан приходить 15 серпня і йде від мене 15 жовтня. Тут можна навіть в календарику відмітити якусь там крапочку і зрозуміти, що ось воно настало. Незалежно від погоди, це настає 15 числа. В мене особисто, може в когось там трошки раніше, трошки пізніше, але час десь так збігається. Наскільки це страшно у вас перебіг протікає? У мене навіть бувають такі стани, коли в мене навіть піднімається температура, хоча це не є таким прям симптомом алергії, але у мене особисто це така реакція. Я навіть також буває попадаю на крапельниці, і я приймаю дуже багато різних антигістамінних препаратів, дійшло вже навіть до гормональних препаратів. Вікторія Хандусь вже тривалий час відповідає за парк культури та відпочинку, тож запевняє, на території верхньої частини амброзії точно немає. Всі працівники парку були задіяні, щоб вирвати тут цей шкідливий бур'ян. Закликає до такої відповідальності за прилеглі території всіх керівників та власників домогосподарств. Це дуже страшна рослина, і боротьба з нею повинна бути. Раніше, коли був ще Радянський Союз, з цією рослиною боролися на рівні держави. За кожною організацією, за кожним підприємством була закріплена прилегла територія. І керівників цих закладів, працівників просто вимагали від них знищення цієї рослини. Зараз на рівні держави... Причому знищення, скажімо, наголосимо так, шляхом виривання з корінням, а не косіння. Так, тут ще є така специфіка, що ця рослина, коли... для нас це найпростіше, викосив ти все. Але ж після скошування цієї рослини, вона просто як дракон, коли відріжеш одну голову, замість неї виростає зразу три. І тому скошування для боротьби з цією рослиною, воно не підходить. Або виривання, або знищення шляхом обливання хімічними препаратами.
Пані Вікторія наголошує, для ефективного знищення амброзії є лише ці два шляхи. На великій території парку, що включає зелені зони, з цим бур'яном борються по-різному. Оскільки ми територія парку – це природозаповідний фонд, то, звісно, для нас хімічні речовини, вони просто неприйнятні, ми не можемо їх застосовувати, а вирвати вручну не все ми можемо, тому що у деяких людей в нас навіть на дотик з цією рослиною є алергія сильна. Тому ми вишукуємо різні інші можливості для боротьби. І ось я знайшла фірму, яка займається проблематикою знищення цієї рослини, і виявилося, що є препарат, який розроблений на основі бішофіту, натуральний препарат, який дійсно дієво бореться з цією рослиною. Ми замовили для себе ось такий експериментальний варіант, зараз обробимо. І він не шкідливий, він може використовуватись навіть в дворах, в приміщеннях, в господарських і в зонах відпочинку, тобто його можна використовувати. Але це поки що лише експеримент, так? Зараз це експеримент, так. Ну, але ми вже обробляли ним певну ділянку. У нас на верхній частині парку взагалі вона практично не трапляється, тому що для мене це особисто, Своя війна з цією рослиною. Своя війна, так, да. Ви її винищили, так? Практично, так, ми намагаємося, так. В нижній частині парку також вона практично відсутня, є тільки вдоль доріг і вдоль дамби нашої Загреблянської, там вона трохи розповсюджена. От якраз було б непогано, все ж таки ми зараз використаємо в маленькому форматі, побачимо, як це все працює. Якщо це дійсно буде дієво, ми замовимо великий об'єм і обробимо ці частини. А інші рослини загинуть, якщо обробляти цим препаратом? Лише на амброзію воно діє? По-перше, ми будемо діяти точково. Будемо намагатися точково діяти, і воно, так як виробники нас завіряють, що воно не діє на інші рослини. Воно розроблено саме для цього, тому воно називається амбростоп. Не є там хімічним препаратом, який діє взагалі на всіх шкідників, чи як гербіциди, чи як щось іще, а особливо на цю рослину. Косіння – це поганий метод боротьби не лише з амброзією, розповідає Вікторія Хандусь. Після частого скошування, навпаки, шкідливі рослини краще відновлюються і завойовують більшу територію. Всі думаємо, що якщо ми будемо більше скошувати траву, то таким чином ми будемо боротися з цими небажаними рослинами. Але насправді це виявляється не так. Екологія на це все має зовсім інший погляд. Тому що навіть у нас в положенні по парку чітко прописано, що там, де ми скошуємо різнотрав'я корисне, таке як ромашка, дереві, настояща трава, і коли ми не даємо відколоситися цим рослинам, не даємо висипати їм своє семено і посіється на слідуючий рік, то в таких місцях, де є скошування, починає завойовувати цю територію така от рослина, як амброзія. Чому ми... І не лише вона, інші шкідливі рослини. Так, інші шкідливі. Зараз ось ще нова проблема наступає – це борщівник. Окрім того, що він є алергічним, він ще є отруйним. Тому ми можемо зараз споглядати, що оці шкідливі рослини, вони розповсюджуються більше вдоль трас, вдоль доріг. А чому? Тому що саме там ми скошуємо найбільшу частину трави. Тому косіння трави, воно також повинно бути виваженим. І тільки в певні періоди, мабуть. І тільки в певні періоди, так. А ось у нас, наприклад, починається відкриття парку з 1 травня. І починаючи з 1 травня, ми дуже хочемо викосити раз 5 уже там до середини літа, щоб все ж таки рівненько було, гарненько. З одної естетичної сторони дійсно це так, а з екологічної точки зору, то це не так. Треба берегти все ж таки ці рослини. Так, треба берегти, звісно. Тобто там, де ми маємо корисні рослини, вони самі будуть сіятися, вони самі будуть собі завойовувати свою територію. Там, де ми будемо, скажімо так, втручатися, там, звісно, буде вже таке, як з амброзією у нас по всьому місту.
На жаль, дійсно, посмілі кущі амброзії різної висоти займають все більші площі. Тож потрібно всім бути відповідальними і знищувати цю рослину. Гуртуватись колективами, родинами, компаніями. Бо інакше не зупинимо розповсюдження цього шкідника. А як бачимо, жити у сусідстві з амброзією просто неможливо. Її пилок неминуче викликає алергію. І з кожним роком все більше і більше людей вражає саме ця хвороба. Тож долучайтесь до флешмобу «Сміла без амброзії».